Мої вітання всім на календарі 7 травня. Про найважливіші події станом на цей день дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Відкриття консульства, скасування румунських віз, зміни до закону, правила реєстрації місця проживання. Вітання ювіляру музичній школі півстоліття. Знати, щоб врятувати, пожежні змагання, спогади про війну, День перемоги та примирення, краса на полотні, велич природи. У Солотвині на Тячівщині відкрили консульство Румунії. Це вже четверте консульство на території області – два – Угорщини і одне – Словаччини. Відкривали його міністр закордонних справ України та Румунії Павло Клімкін і Лазар Коменеску, які після офіційної частини підписали угоду про скасування плати за оформлення довготермінових віз. В закарпатському Солотвині відкрили консульство країни-сусідки. Урочиста церемонія відкриття консульства Румунії відбулася 6 травня за участі міністра закордонних справ Румунії. Спочатку поклали квіти до пам'ятника молдавському правителю Стефану Великому. Міністр закордонних справ Румунії сказав, що дуже радий в такий важливий час знаходитися на Закарпатті. Відкриття консульства, за його словами, це результат постійного розвитку співпраці Румунії з Україною. Багато зусиль було прикладено, щоб цей момент відбувся. Це означає зміцнення контактів, співпраці між громадами з обох сторін. Відкриття консульства – це вираз впевненості Румунії в дружніх відносинах з Україною. Румунія бажає, щоб на її кордонах жила румунська спільнота. Ми знаємо ваші проблеми, ми знаємо про анексію Криму і те, що відбувається на Сході. Румунія підтримувала і буде підтримувати Україну в усіх її починаннях. Відкриття цього консульства має фундаментальне значення. Лазар Коменеску запевнив, що на рівні міністерства, яким він керує, зробить все для того, щоб це консульство мало всі умови для гідної праці, аби йти на зустріч громадянам обидвох країн. Міністр закордонних справ України також наголосив на тісній співпраці та дружніх відносинах України з Румунією. Я вважаю, що у нас був дуже плідний обмін візитами на найвищому рівні. Спочатку президента Румунії до Києва, потім президента України до Бухаресту. І хочу відзначити не тільки змістовну частину, але особливо атмосферу наших відносин, по-справжньому дружню атмосферу. Я хочу побажати і тобі, і всім румунським друзям відчувати тут як вдома. Ну і сподіваюся, що сьогодні ми будемо відчувати по-справжньому вдома і в Румунії. І врешті-решт кордон між нами стане суто формальним. Також Павло Клімкін висловив вдячність Румунії за постійну підтримку України. А головне, ще раз хочу подякувати за постійну підтримку України в її боротьбі з російською агресією, за постійну підтримку суверенітету і нашої незалежності. І дуже постійну підтримку, яку я відчуваю і в Брюсселі, і по всій Європі, європейській і євроатлантичної інтеграції. Далі міністр закордонних справ України Павло Клімкін та міністр закордонних справ Румунії Лазар Коменеску підписали угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про скасування оплати за оформлення довгострокових національних віз, завдяки якій українці і румуни зможуть безкоштовно отримувати дозволи на в'їзд і перебування терміном понад 90 днів. Після чого декільком громадянам Румунії та України вручили дозвіл на спрощений перетин кордону. Ці дозволи також згодом видаватимуть у новому консульстві. Радий, що маю цей дозвіл переходити кордон. Хоча у нас все ж таки можна переходити інші люди, котрі не мають цей дозвіл, переходять все ж таки кордон на паспорт, той, що маємо ми внутрішній. Але це мені дає більше змоги, щоб я міг переходити кордон тому, що не треба буде тільки багато форм створювати. Коли розпочне консульство роботу, точно невідомо, адже його потрібно ще обладнати. Які області воно обслуговуватиме, окрім Закарпаття, над цим питанням ще також працюють, розповіла генеральний консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдован. Також вона сказала, що румунська сторона розглядає питання щодо відкриття пункту пропуску в Тересві, який в 2011 році був ліквідований.
міждержавні відносини, вони зараз набувають іншого формату, і ці всі відносини, вони повинні відповідати, в першу чергу, нормам Європейського Союзу, нормам Шенген-простору, Шенген-конвенції і міжнародним нормам. Тобто в даних випадках ті перепускні пункти, які мали колись статус спрощеного перепускного пункту, міждержавного спрощеного перепускного пункту, вони зараз повинні набути і мати інфраструктуру відповідно до міжнародних норм і Шенген-конвенції, і отримати таким чином право відновлення перепуску через ці пункти. Офіційно у нас є зареєстровані, що стосується безпосередньо Кампулунг Латіса Тересва, цей міждержавний румуно-український пункт, він є зареєстрований як пункт переходу, однак поки що призупинено функціонування цього пункту до тих пір, поки цей пункт набуде безпосередньо умов, які відповідають сьогоднішнім шенгенським нормам. А вже понад вечір, близько шостої, біля консульства Румунії зібралося чимало людей. Всі вони, як виявляється, прийшли отримати спеціальну картку на малий прикордонний рух, щоб вже найближчим часом поїхати до Румунії. Нагадаємо, запит до Міністерства закордонних справ щодо відкриття консульства в Солотвіні подав народний депутат України Василь Петьовка. Міністру закордонних справ Павлу Клімкіну 19 лютого у запиті йшлося, що 266 населених пунктів Закарпатської області знаходяться у зоні малого прикордонного руху з Румунією, з них 58 у Тячівському районі, 32 – Рахівському. Для оформлення документів для малого прикордонного руху мешканцям цих двох районів доводиться їздити аж у Чернівці. 6 травня консульство Румунії офіційно відкрили і в Солотвині. У ДФС кажуть, що москаль збрехав про звільнення виконуючого обов'язки голови Закарпатської митниці Колеснікова. З 27 квітня Володимир Колесніков перебуває на лікарняному і його ніхто не звільняв. Про це в ефірі центральних ЗМІ заявила заступник начальника управління інформполітики ДФС Ірина Хівренко. За її словами, у період із 28-29 квітня, коли Колесніков пішов на лікарняний, його обов'язки виконував Олександр Гребьонкін. Нагадаємо, що голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль вчора звернувся до прем'єра з вимогою відправити його у відставку, нібито через звільнення з посади начальника Закарпатської митниці Володимира Колеснікова. Колесніков очолює Закарпатську митницю з вересня минулого року. На зараз, на сьогодні, з 27 квітня поточного року він перебуває на лікарняному. На сьогодні нових призначень керівника Закарпатської митниці не було. Митниця працює в штатному режимі. Справу колишнього голови Перечинського районного суду Віктора Амаровича, що п'яним за кермом вбив людину, передали до суду. Її мають розглядати у Мукачівському міськрайонному суді 16 травня. Амаровичу інкримінується порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Справу розглядатиме суддя Віктор Гейруш. Слід нагадати, більше року тому громадськість краю шокувала страшна подія, що трапилася на трасі Київ-Чоп у селі Дубрівка Ужгородського району. Тоді автомобіль Mitsubishi Pajero виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в легковик ВАЗ 7-ї моделі. Внаслідок аварії водій сімки загинув, а за кермом іномарки в стані алкогольного сп'яніння був суддя Перечинського райсуду Віктор Амарович. Правила реєстрації місця проживання змінили більше місяця тому, змінивши норми відповідного закону. Але досі вони викликають суперечки і тривогу громадян, які побоюються нових зловживань. Наші журналісти відправилися в одне із найвіддаленіших сіл Закарпатської області, аби дізнатися, чи знають там про нововведення та чи готові реєструвати громадян на місцях. Що саме змінив закон? По-перше, можна забути про паспортний стіл. Тепер замість Державної міграційної служби України для реєстрації місця проживання треба звертатися до сільради. По-друге, у випадку зміни місця проживання вже не потрібно нести талон зняття з реєстрації. 1 квітня надали нам уповноваження про реєстрацію. Ну, це нам як більш би вже в нас на сільраді це знаходиться. В селі ми вже знаємо всіх людей, як буде приписувати, де виписувати, то нам якби більше підходить і з селу, якби народу легше сюди прийти, чим в Березні їздити. Наше село не фактично
стороні недоїзної дороги бачилися яка. Так, дуже все на місці. Однак сама дозвільна модель реєстрації місця проживання, коли особа жорстко прив'язана до прописаної адреси у паспорті, залишається. Наразі ж у громадян більше немає потреби звертатися до Державної міграційної служби. І вони можуть прописатися в органах місцевого самоврядування. Реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації ведуться на сільських радах. Для людей це зручно. Ну, але все рівно є один недолік того всього, тому що адміністративний збір треба платити в банку. Треба так зробити, щоб було на поштових відділеннях платилося, щоб люди не ходили в район спеціально про сплату адміністративного збору за послуги для реєстрації, зняття з реєстрації. На все тепер обіцяють чиновники, піде не більше півгодини, а не як раніше – 3 дні. Люди самі звертаються, хтось хоче виписатися, хтось хоче приписатися. Якщо дитина народилася, то їх теж ми приписуємо. Якщо раніше вартість реєстрації становила 0,05 неоподаткованого мінімуму доходів громадян – 85 копійок, то зараз реєстрація коштуватиме близько 12 гривень. Наразі у сільських радах просять допомоги в району, аби не допустити помилок. Тому для мешканців, як до прикладу великоберезнянських сіл, це позитив, адже люди економлять час, а для працівників сільських рад – це додаткова робота. Півстоліття минуло з того дня, як в селищі Ясіня Рахівського району свої двері відкрила дитяча школа мистецтв. За цей час вона подарувала світу чимало музичних талантів. З нагоди 50-ї річниці заклад отримав чимало подарунків та побажань. А вітання школі-ювіляру адресував і народний депутат України Василь Петьовка. Традиційним звучанням трембіти в Ясіні сповіщають про початок урочистих подій. Такою стало відзначення 50-річчя дитячої школи мистецтв. Заснована як філіал Рахівської музичної школи, вона в скорому часі перетворилась на самодостатній центр талантів, який у перші роки становлення відкривав Микола Олександрович. У той час ще матеріальна база школи була досить на низькому рівні. Прийшлося мені багато зусиль дуже прикладати для розвитку матеріально-технічної бази, для зростання контингенту учнів, підбору вчительських кадрів. Це була основна проблема. Мистецький центр у гуцульській столиці досить швидко розростався. Чимало секцій були переповнені, адже багато молоді, як далеких 70-х, так і тепер прагнули знайти себе в традиційній творчості, притаманній цьому високогірному краю. Ми надалі в такому складі дружно йдемо вперед, досягатимемо успіхів. А дитячий контингент у нас зараз 257 вихованців. Бували в школі й свої нещастя. Пожежа кілька років тому знищила споруду мистецького центру та майже весь музичний інструмент. Проте це не стало на заваді вихованцям. 8 років ми чекаємо того дня. Діти чекають. Була група на ленті і зайшли учні у свою школу. Надіємося, що такий день наступить. Зараз музичний інвентар потроху оновлюється, як завжди, не без допомоги меценатів. Зокрема, свій внесок зробив і народний депутат України Василь Петьовка. Дозвольте вручити колективу дитячої школи мистецтв цимбали. Від імені Василя Васильовича також такий музикальний інструмент, як баян, один, ще один. Про свою школу вихованці відгукуються тільки з позитивом. Навіть давні випускники продовжують всіляко допомагати своїй творчій альма-матер, як це робить пані Олена, яка походить зі співочої родини. Її улюблений інструмент – фортепіано. Всі мої сестри, нас було 3 в сім'ї, всі були випускниками школи мистецтв. Привезли 2 фортепіано з Грузії. Були замовлені, одно для музичної школи, а друге якраз мама в той час купила для родини. Фортепіано – це був у нас такий народний сімейний інструмент, який стояв у хаті, на якого всі дивилися, боготворили, всі в сім'ї грали. Навіть батько покійний, який не мав зовсім музичної освіти, але він на слух набирав твори. Були на відзначенні ювілею представники обласної, районної та місцевої влади, також не минули свято і працівники культури. Всі вони привітали творчий колектив школи та вручили відзнак. І грамоти. Загалом на свято завітали і колективи з різних куточків України, як от співочі ластівки з Житомирщини. Та все ж свої таланти ближче до серця. У Мукачеві
Черкащеві вночі горіла машина. Автомобіль Audi A4, що належить 21-річному місцевому жителю, зайнявся на вулиці Першотравнева набережна. Авто було припарковане біля будинку, де проживає власник. Вогонь знищив моторний відсік та салон іномарки. Для з'ясування причини загорання призначили ряд пожежно-технічних експертиз. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Триває досудове розслідування. В обласному центрі відбулися змагання з пожежно-рятувальних дисциплін під назвою «Знати, щоб врятувати». Цей захід в управлінні ДСНС у Закарпатській області провели з нагоди 30-ї роковини з дня Чорнобильської катастрофи. Участь у змаганнях взяли студенти УЖНУ, які боролися за першість у трьох видах рятувальних дисциплін. В умовах надзвичайної ситуації хвилини, а іноді й секунди можуть врятувати людське життя. Відтак обізнаність та ефективність дії кожної людини – запорука успіху, яку намагались досягти студенти УЖНУ під час змагань з пожежно-рятувальних дисциплін, які й назвали відповідно «Знати, щоб врятувати». В цьому році ми започаткували досить приємний такий захід – це популяризація професії пожежного серед молоді Закарпаття. Змагання провели з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи. В такий спосіб управління ДСНС у Закарпатській області вшановує пам'ять полеглих героїв-чорнобильців, а також намагається виховати молодь в дусі поваги до цієї трагічної сторінки в історії України. Цей захід присвятили до такої сумної дати 30-річної річниці з дня аварії на Чорнобильській катастрофі, тому що наші колеги тодішні, які на протязі 2-3 діб загинули, весь караул, першими були і врятували практично пів Європи від такої техногенної катастрофи. У змагання взяли участь 14 факультетів УЖНО, загальною кількістю близько 100 учасників. Всі вони показують свої навички командами у трьох видах змагань, серед яких рятувальні роботи в зоні техногенної аварії, бойове розгортання та пожежна естафета. Оцінюватиме все це професійне журі. Суддів є розроблені штрафні бали, значить, де вони відмічають, і один штрафний бал – це відповідно 10 секунд до загального часу. Ті команди, які найкраще справились із поставленим завданням та посіли призові місця, були нагороджені кубками та медалями з пожежно-рятувальних дисциплін. Також учасники отримали відповідні дипломи щодо проходження пожежно-рятувальних курсів, які тривали останні 2 місяці і були успішно пройдені під час змагань. День перемоги та примирення відзначили у Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою. Запросили на захід ветеранів війни та військової служби, які поділилися спогадами про страшні часи та ціну перемоги над фашистами. Ліцеїсти, у свою чергу, показали свої досягнення та підготували концерт для почесних гостей. Як пройшли урочистості – детальніше у сюжеті. Близько сотні ліцеїстів вишикувалися на плацу. Прапороносці винесли прапор, звучить гімн України. Урочистості з нагоди 71-ї річниці закінчення Другої світової війни оголосили відкритими. Запросили почесних гостей, серед яких ветерани війни, військової служби, ліцею, учасники АТО. Надали слово очевидцям буремних подій, яким зараз понад 90 років. Победа досталась нашому народу з великими труднощами і потерями. 2 900 000. 1800 легких, по суті, не бронированих танків. 1500 самолітів. От цим числом і діло. То, що було, щоб воно не повторилось, а було то, що ми відстоювали свою дорогую страну, свою землю, свою родину нашего народа. Здоровья вам, дорогие друзья! И помните, что самое главное в жизни – это мир. А мир – это радость, это счастье. Рукопашний бій, збір-розбір автоматів, навички марширування та строєвої пісні показали почесним гостям ліцеїсти. Не обійшлося і без нагород. Найкращих вихованців військового ліцею відзначили грамотами та медалями за перемогу у військовому багатоборстві. Здравствуйте.
Керівник ліцею зауважив, готуються до подібних заходів ретельно, адже вони підвищують почуття патріотизму у ліцеїстів. Ми стараємося отакі великі праздники, общегосударственные. Стараемся, тем более такие, посвященные силовым структурам или такое, как День Победы, мы стараемся обязательно праздновать в такой обстановке, в торжественной обстановке. Это как-то немножко, это сильно воспитывает детей. По завершенню урочистостей ліцеїсти продемонстрували почесним гостям і творчі здібності. Підготували невеликий концерт, у програмі якого вірші та пісні у власному виконанні. В Ужгороді відомий закарпатський художник-живописець Володимир Павлишин експонував свої роботи. До цьогорічної виставки робіт митця увійшли близько 45 картин, що художник писав упродовж 3 років. На роботах зобразив пейзажі у різних кольорових гамах. Про все це більш детально далі у сюжеті. Його роботи можна зустріти не лише на виставці у музеях України, а й Словаччини. До того ж, є і у приватних колекціях США, Канади, Франції. Володимир Павлишин, який уже понад 40 не покидає пензля та працює у сфері живопису та графіці, представляє публіці свої чергові роботи. Працював над створенням цієї колекції близько 3 років. І, як зауважує сам митець, асоціюється вона із Всесвітом та природою. То, що в душі є в митця, він відтворює час, своєрідно є відчуття навіть кольорової гами цих робіт. Ну, це всесвіт, поєднання з всесвітом, поєднання з природою, чистота людської душі, можна сказати, музика душі. Всі роботи митець створив, як він сам каже, за покликом душі та опираючись на власні емоції. Однак, як і попередні роки, створити сьогоднішню колекцію художнику допомагала дружина Володимира Павлишина Наталія. Я дуже переймалася. Я так переймалася, як за свою власну виставку. Я переймалася експозицією, які роботи вийдуть, не вийдуть. Деякі роботи я забрала додому, а із дому привезли інші. Я переймалася, мені подобається виставка, мені подобається творчість мого чоловіка, мені подобається його роботи. Колеги відзначають романтику та ліричність у експозиціях у поєднанні із вишуканістю. Сьогодні я відмічаю, що він все-таки такий романтик, лірик, я би сказав. Так? Тобто ця вся природа, яка його інспірує до творчості, він її шукає свою присутність через якісь ліричні мотиви. Навіть в назвах я сьогодні звернув увагу, що нічого нема такого банального, яке описове. Тут якась певна метафора. Тому ця виставка носить модерновий такий настрій для сучасників наших. Вона засвідчує, що Володя давно вже, будемо казати, відбувся як творча особистість. Я його вітаю з тою прекрасною виставкою. До колекції цьогорічної виставки увійшло близько 45 картин. Представлені вони в обласному музеї імені Йосипа Бокшая. І наостанок нагадаємо, що телеканал М-студіо та радіо Закарпаття ФМ відкрили телефон довіри. Тож, якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за номером довіри 067-311-72-77 та пишіть на електронну адресу mstudio@mk.ush.ua. Такі події підсумували 7 травня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Хороших вам вихідних, бережіть себе, на все добре!